хто замовив Катерину Гандзюк? Чому через місяць після смерті дівчини ми так і не почули імен замовників і виконавців убивства? Автомобільні могильники. Біля українських кордонів з'являються цвинтарі євроблях. Чи можна покарати тих, хто їх влаштовує? Пігулки, що не лікують. Скільки підробок і фуфломіцинів нам продають в аптеках? І кого збагачує мільярдний навар на нашому здоров'ї? Хотіли як краще, а виходить як завжди. Що з українською медреформою і який досвід може запозичити МОЗ у європейських колег? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Починаємо подробиці тижня. Злочин, який показав справжній стан всієї державної системи. Цього тижня минув місяць з дня смерті Катерини Гандзюк. Убивці напали на неї ще в липні, облили сірчаною кислотою. До листопада Катерина боролася за життя, але, на жаль, загинула. І, на жаль, суспільству довелося примушувати державу до розслідування. Що відомо про злочинців сьогодні та кого слідство вважає ключовою фігурою? Давайте подивимось. Хто замовив Катю Гандзюк? Минуло майже півроку після нападу, місяць від дня смерті. Відповіді немає досі, принаймні офіційної. І такий термін ІБД – ініціюємо бурну діяльність. Ми бачимо багато шуму, ми бачимо багато інформаційних повідомлень, ми бачимо голосні заяви, ми бачимо роботу ТСК, але це не переходить в практичний результат. Чому немає результатів і хто саботує розслідування? Парламентська тимчасова слідча комісія з'ясовує це уже кілька засідань поспіль. Дуже важливо скласти правильний пазл, да? Як воно відбувалося насправді. Аби зібрати всі елементи пазлу, депутати навіть у Херсон поїхали. А щоб з'ясувати якомога більше фактів, частину свого засідання від загалу закрили. Робота саме в закритому режимі нам надала саме більше інформації. Ми тісно співпрацювали з правоохоронними органами, з місцевими, з громадськими активістами, зі свідками. Назасідали і напрацювали на низку резонансних справ. Голова ТСК Борислав Береза навіть запропонував надзвичайний стан на Херсонщині запровадити. Мовляв, рівень корупції, криміналу і навіть сепаратизму зашкалює. Про що йдеться конкретно, депутати говорять побіжно. Більше обіцяють розповісти керівництво держави. Все ж таки таємниця слідства. Було отримано велику кількість інформації, яка, чесно кажучи, шокувала багатьох членів нашої тимчасової слідчої комісії. Ми вирішили діяти далі більш, ну так скажемо, енергійно і рішуче. Зараз ми збираємося ініціювати зустріч з першими особами держави, щоб інформацію не просто їм озвучити, але й послухати, врешті-решт, як вони бачать наші подальші держави дії в контексті того, що ми там в Херсоні почули. Можна просто брехати людину, а потім давати якісь... Що ви скажете? А що можна сказати? Обрехати, а потім далі що говорити? А це вже голова Херсонської ОДА Андрій Гордєєв відбувається від запитань журналістів після засідання. Всі звинувачення називає надуманими і поспішними. І радить звернути увагу на інші можливі мотиви вбивства Катерини Гандзюк. Не лише щодо лісу. Питання лісу виникло під час мітингу під Херсонською обласною адміністрацією. Причому мітинг був під темою захисту атошників, але коли самі атошники вийшли, кажуть, що ми самі себе можемо захистити, відповідно, потім уже виникло просто питання лісу. До того його не було. Тому це віртуальне придумане питання. Хоча саме це віртуальне питання, конфлікт навколо незаконної вирубки на Херсонщині активісти називають реальною версією убивства Катерини Гандзюк. Адже активістка виступала проти. І, як виявилося, робила це занадто голосно. Вона активно протидіяла наступу російських сил. Вона протидіяла місцевому феодалізму, коли місцеві чиновники разом з місцевими представниками, зокрема Нацполіції та бандюками, вони проробляли корупційні схеми, зокрема це питання Олеськівського лісу. З моєї точки зору і з того, що ми почули і від активістів, і від правоохоронних органів, вся область, в тому числі керівництво, так чи інакше розуміють, що відбувається з видобутком лісу, з видобутком піску, що відбувається в акваторії, що відбувається з незаконною діяльністю по перевезеннях. У мене вже немає ніяких сумнівів в тому, що місцеве керівництво області так чи інакше
причетно до тих подій, які сталися сумних з Катериною Гандзюк. Так це чи ні, зараз мають розбиратися на державному рівні, бо все це виходить далеко за межі справи Катерини Гандзюк. А от що стосується розслідування, то тут ситуація наступна. Нині є 6 підозрюваних, усі вони затримані і перебувають у СІЗО. Серед них – організатор, співучасники, виконавець і водій. А також ймовірний посередник між замовниками та виконавцями – уже екс-помічник нардепа Миколи Паламарчука Ігор Павловський. І він чудово знає, хто є реальний замовник. От ми зараз хочемо від нього почути ці відповіді. Тим часом у Генпрокуратурі анонсують нові арешти і вже називають нові прізвища. Оголошено ще одну дуже важливу підозру громадянину Левіну, який відомий в кримінальному світі за прізвиськом Москал Молодший. Ця людина була засуджена разом з батьком, батько пожиттєво, а його син Левін до 15 років за організацію вбивств та розбійних нападів на території Херсонської області. Мовляв, цей чоловік – ключова фігура у справі. Нібито він брав участь в організації нападу на Катерину. Щоправда, зараз він у бігах за кордоном. Та в Генпрокуратурі певні – це їм не завадить. Обвинувачення було висунуто проти людини, яка вже декілька років виїхала з України, і вона ховається. Тому, відповідно, дуже важко щось довести. Да? Тобто це... Тому ми не знаємо, чи це дійсно реальний замовник, чи це просто людина виїхала і на неї вішують всіх собак. У Генпрокуратурі натякають, що вже знають відповідь на головне питання, хто замовив Катю Гандзюк. Активісти теж твердять, замовник їм відомий. Тож тепер найцікавіше, чи назвуть вони одне прізвище. Бо саме від цього й залежить, чи будуть встановлені у цій справі істина та справедливість. Інна Томіна, Богдан Савруцький та Ксенія Барвіненко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Коли усі виконавці та замовники злочину опиняться за ґратами? Давайте саме з цієї теми почнемо розмову з Юрієм Луценком, генеральний прокурор України. Сьогодні гість подробиць тижня. За що я вам дякую. Добрий вечір, пане Юрію. Вітаю вас. От за вашою оцінкою, що зараз зі справою Катерини Гандзюк? Дуже багато суперечливих новин все ж таки з'являється в інформаційному просторі. По-перше, були повідомлення, ніби поліція передала не всі матеріали справи СБУ. Я це вас попрошу прокоментувати. Є також побоювання, зокрема, громадських активістів, що виконавці і замовники можуть втекти з країни. Це спекуляції чи все ж таки варто про це говорити? Відповідаючи на ваше запитання, всі виконавці, організатори, замовники у справі Гандзюк, як і в будь-якій іншій справі, сядуть тоді, коли для цього будуть здобуті факти, які оцінить суд і винесе конкретне рішення. В цій справі насправді йде два процеси. Перше, ретельно і важко, і результативно працює слідство, бо вже в перші дні було затримано 4 виконавці, потім ще до істерії, піднятої піарщиками на крові в парламенті, було оголошено підозра одному з організаторів. Потім я буквально цього тижня оголосив про підозру ще одному організатору. Щоправда, члени ТСК після цього заявили, що я втручаюся в дії слідства. Тобто вони проголошують, що нічого не робиться. Коли слідство доповідає суспільству, що зроблено, вони оголошують, що це страшний розвал слідства і втручання. Правда, після цього їдуть тяжко працювати в Париж. Всією ТСК чи окремі тому чоловік? Фактично, да, всією. Фактично йде два процеси. Процес роботи правоохоронних органів, який є результативним, і впевнений, що він дійде і до замовника, маю для цього підстави так стверджувати, і паралельно йде процес людей, які хочуть на цьому знайти політичні дивіденди. Діячі в парламенті створили ТСК, яка в принципі не може не отримати ніякої інформації від слідства, бо воно не завершено. При цьому вони зливають дуже важливу інформацію, при цьому вони будують різні хибні фантоми і звинувачують у всьому ті правоохоронні органи, які мають дати результат, виключно для досягнення своїх політичних цілей. Ще раз кажу, впевнений, що в цій справі, як і в 1200 подібних убивствах за рік, правоохоронні органи роблять все можливе. І в разі досягнення певних результатів звітують про це суспільству. Тому я, на відміну від піарщиків, говорю виключно конкретні юридичні факти. Затримані організатори, які дали визнавальні покази. Це, а також інші досягнення, в тому числі поліції, яка нічого не приховує від СБУ, бо від початку це була спільна робота.
Тобто всі матеріали передані? Все, що необхідно. Що значить передані? Робоча група поліції і СБУ від початку була одною групою. Взагалі ніхто нікого нічого не приховував. В результаті ми вийшли на одного організатора, тепер на іншого. І смію стверджувати, що ми зараз розуміємо спільний мотив цих виконавців і організаторів. А отже, маємо достатньо струнку версію про замовника. Як тільки ми зберемо юридичні факти, бо на відміну від депутатів, мені треба не просто щось знати, а ще й довести, підкріпити доказами, свідками, експертизами тощо, звичайно, буде оголошено про підозру і точно затриманий ще і замовник. Ну, приблизно, хоча б за вашими підрахунками чи прогнозами, ніякі терміни в слідстві потрібні. Не встановлюються. Не можете сказати. Добре. Наступна наша тема розмови з вами – це судовий процес про державну зраду Віктора Януковича. З вашого дозволу, чи можу я одну хвилину? Ну, можете. Справа в тому, що дійсно пощастішили напади на активістів. Дійсно, це проблема. Але треба сказати, що це проблема двохстороння. Я закликаю усіх, хто дійсно хоче боротися з корупцією, не за гроші конкуруючих бізнес-кланів, а за переконання, як робила це Катя Гандзюк, співпрацювати з правоохоронним органом. Хочу сказати, що саме вона якраз з ними співпрацювала. На відміну від тих, хто піариться на її смерті і просто дискредитує усю правоохоронну систему огульно, в якій, звичайно, є проблеми. Так ось, ніхто не повинен мати право на застосування насилля без держави. Правоохоронці сьогодні мають десятки викликів тільки тому, що так звані активісти беруть біти і б'ють інших активістів або просто простих людей. Тобто ви хочете сказати, що це внутрикланова боротьба? Я закликаю до співпраці із правоохоронною системою. Як свідчила покійна Катя Гандзюк, з якою я зустрічався в лікарні. Вона називала мені по прізвищам тим, кого вона вірить правоохоронцям. Той, хто хоче, працювати може. Але монополія на насилля має належати державі. Інакше ми скотимося в Махновщину, в якій будуть не десятки, а сотні нападів одних активістів на інших, бандитів на чесних. Для того існує правоохоронна система, щоб з нею працювали ті, хто хоче боротися з злочинністю і корупцією, як робила це Катя. Тому зараз треба просто дати цій системі в достатньо складних обставинах, без звинувачень, а тим більше без фальшивих сенсацій, зробити свою роботу. Зрозуміло. Ну, давайте тепер повернемося все ж таки до суду над Віктором Януковичем. Нагадаю нашим глядачам, у першій інстанції скоро вже буде фінал оголошення вироку. Сам Янукович і особисто, і через захисників намагався зірвати процес. Чого тільки не було в Оболонському суді. Затягування, абсурдні зустрічні звинувачення, численні скандали. Відбулось майже 90 засідань, і от тепер судді готують фінальне рішення. Юрій Віталійович, які ваші враження від цього процесу та які ще звинувачення проти Януковича ми почуємо у суді найближчим часом? Я думаю, що Генпрокуратура надала беззаперечні докази вини у державній зраді екс-президента Януковича. Ціна цієї зради є надзвичайно високою. Саме лист, підписаний Януковичем, відкрив Путіну дорогу до війни, яка коштує нам 10 тисяч убитих, 25 тисяч поранених, 1,5 мільйона біженців. Всі намагання захисту якимось чином спростувати наше обвинувачення, оцінить суд. В цій країні, на відміну від судилища Януковича, прокуратура не призначає вирок. В цій країні прокуратура підтримує обвинувачення. Я вважаю, що наших два прокурори, молодих військових прокурорів, зробили свою справу фахово. Тепер ми всі з нетерпінням чекаємо вироку. Бо цей вирок – це не тільки справа Януковича. Не тільки справа, але це і справа Путіна. І це справа для всіх наступних високопосадовців нашої держави, які мають пам'ятати, що будь-яка посада в разі скоєння злочину не захистить. Тому для мене це дуже серйозний суд. І ще одна новина. Ми завершили експертизу у справі тих осіб, які віддавали, за версією слідства, накази розстріляти мирний Майдан. Експертиза тривала довго, але її висновки підтверджують фактаж, дуже важко зібраний нашими слідчими. Відтак, на самому початку наступного року ми завершимо слідство і зможемо пред'явити суспільству, підозрюваним, а пізніше вже й обвинуваченим, докази того, що саме Янукович, Захарченко, Якименко, Шуляк,
відповідно, президент, керівник СБУ, МВС, внутрішніх військ та їхні підлегли віддали накази, через які на Майдані загинуло більше 100 осіб, більше 1500 поранених. І це стало безпрецедентним подією в житті української держави. Думаю, що цей суд – це найочікуваніший процес за ці роки. Майже 5 років. І я гордий з того, що прокурори в важких умовах. Чому важких? Бо біженці не просто втекли в Росію, а перед цим практично знищили усю переписку, всі сервери, розсипали гільзотеку, розпиляли автомати. Тим не менше, слідчі змогли встановити факти, докази, опитати тисячі людей, дати фактаж, який за висновками експертизи має причинно-наслідковий зв'язок із смертями на Майдані. Думаю, що це буде найважливішою подією першої половини наступного року. Ну, це дуже гарна новина, тому що ми всі дуже чекаємо, звісно, і розслідування, да, щоб воно закінчилося нарешті, і чекаємо, звісно, вироків проти злочинів на Майдані. Ну, а загалом, крім ось цього гучного розслідування, загалом, підсумки давайте діяльності прокуратури за рік, що вже минає. Чим ви можете похвалитися, а можливо, ну, і на щось пожалітися, що десь не допрацювали? Я б, чесно кажучи, не хотів вживати слово «похвалитися», просто можу відзвітуватися українському народу. Перш за все, за 2,5 роки, які я працюю на посаді, по день прокуратури, який минув в робочій обстановці в зв'язку з воєнним станом, ми скасували будь-які святкування, ми можемо доповісти про те, що повернули державі 108 мільярдів гривень. Це сам, ви знаєте, якщо так відійти від сухої статистики, мені особисто просто очі світилися, коли я на військовому параді в День Незалежності бачив, коли йшла військова техніка. І майже третина з неї – це за кошти тих коштів, які Генеральна прокуратура з колегами разом повернула до державного бюджету. Це нові танки, це нові ракети, це нова спецтехніка, це нові дороги, це нові гуртожитки. Вчора президент зірвав країну постом в Фейсбуці котика. В одній із гуртожитків. Мій перший блог 100. Так оці 180 гуртожитків для військовослужбовців – це також за ці кошти, які прокуратура повернула державі. Як і багато-багато інших добрих речей. Також ми можемо сказати, що не дивлячись на малу інституційну здатність судів, яка все ще не запрацювала в ході важкої реформи, ми маємо доповісти, що маємо не просто затриманих і не просто направлених до суду, а вже засуджених 2637 корупціонерів. Да, малої категорії Б, яка по закону до нас відноситься. Категорія А, починаючи від губернатора і вище, належить НАБУ та САП. І ми сподіваємося, що наші колеги в один із своїх професійних свят також зможуть доповісти суспільству про свої результати. Також важливим, з огляду на ту тему, про яку ми щойно з вами говорили, про вбивства, напади на активістів тощо, щоб ми зрозуміли ступінь проблем, маємо сказати, що це колосальна робота іще з загальною кримінальною злочинністю. Як відомо, за оцінками МВС, в країні близько 3 мільйонів нелегальної наїзної зброї. Як ви розумієте, це колосальний виклик для всієї системи. Тим не менше, прокуратура змогла разом із поліцією передати в суд понад 3 тисячі підозрюваних в убивстві, понад 200 тисяч підозрюваних в крадіжках, понад 17 тисяч підозрюваних в грабежах, 5 тисяч в розбоях і так далі. Що це таке? Це означає, що в жодній області не відбулося підвищення злочинності більше, ніж на 5-7%. Це значить, що правоохоронна система змогла утримати в надзвичайно важких умовах заполонені нелегальною зброєю. В умовах війни та економічного занепаду, в принципі, я не спеціаліст, але розумію, що більш-менш... При цьому, це правда, що ми далекі від досконалості, у нас є маса проблем. Одна із проблем – це якість особового складу. Можу сказати, що лише за минулий рік прокуратура затримала близько 600 працівників поліції на незаконних діях від хабарів до інших, скажімо, жорстокого поводження з людьми тощо. Так само близько 50 прокурорів. І таке інше. Ми чистимося також. Якщо говорити про ключову проблему, це проблема законодавча. Бо, наприклад, із цих тисяч і тисяч засуджених корупціонерів дуже багато відбувається штрафом. І я вже другий рік поспіль прошу парламент зробити мінімальне покарання за хабар, не штраф, а один рік принаймні тюрми.
Поки що не знаходжу порозуміння. Відповідь мені шепчуть на вухо: у всіх є діти. Вважаю, що у всіх є діти? Ну, у всіх нас є діти. Ну, навіщо цей закон навіть розглядати? Я вважаю, що дійсно після Майдану, після спалаху і великих досягнень в реформах, зараз ми маємо застій в боротьбі з корупцією. І тим не менше, ми робимо все, що можемо, і сподіваємося, що разом з суспільством, разом із тими, хто хоче міняти країну, а не просто її огульно критикувати на дивані або на трибуні парламенту, ми зможемо давати цей стабільний результат протидії корупції і злочинності. Будемо сподіватися на наступний рік, на такі ж самі зведення про роботу. Не сумнівайтесь, на самий початок наступного року чекайте ще мільярди повернених. Можу зразу вам це презентувати. Можна і більше. Бажаю більше повернути. Давайте перейдемо до наступної теми. Українські консули змогли відвідати полонених моряків у Москві. Про це повідомив Павло Клімкін, міністр закордонних справ. За його словами, вдалося буквально вибити у росіян графік консульських відвідувань. В якому стані зараз наші хлопці та де їх утримують? Відповіді у нашому матеріалі. Я зв'язка не маю з дитиною. Я дуже всім вдячна за те, що ви нас підтримуєте. Більш нічого говорити не можу, вибачте. Здоров'я вам. Це Наталя Кравченко, мати командира катера «Бердянськ» Романа Макряка. Він та ще 23 українських моряка уже тиждень у російському полоні після зухвалого нападу на українські кораблі 25 листопада. Даві йому справу! Даві справу! Зараз усі моряки у Москві. Їх перевезли туди одразу після засідань псевдосуду, на яких українцям обрали запобіжний захід – 2 місяці арешту. Весь цей час з моменту захоплення Росія не надає вичерпної інформації про стан полонених. Будь-які дані доводиться добувати по крупицях. К морякам уже не допускають більше тижня адвокатів. Наразі достеменно відомо лише, що всі, окрім поранених полонених, знаходяться у Лефортово. Я сам в прошлый понедельник обращался в следственный изолятор с заявлением, просьбой пройти туда, обращался в следственное управление ФСБ, так и не пустили. Про це нам розповідає Микола Полозов, російський правник, який очолює групу адвокатів, які займаються звільненням українських військовополонених. Виходить, зараз у Лефортово 21 моряк. Ще троє поранених у лікарні Матроської тишини. Только вчера часть моряков, в том числе в основном раненых моряков, посетили консула Украины, то есть их допустили тоже практически спустя неделю. Ще до того, як консули розповіли про свій візит, в ЗМІ з'явилася інформація про те, що нібито одному із наших хлопців ампутували пальці на руці. Про це заявила радниця командувача військово-морських сил Вікторія Христенко. Однак буквально годину тому ці дані спростували. Український омбудсмен Людмила Денісова після розмови з українським консулом у Москві. Той відвідав наших поранених хлопців в Матроській тишині. Їхній стан задовільний. І ні в кого ампутацій немає. Крім того, консул побачився з 4 моряками в Лефортово – Денисом Гриценком, Романом Мокряком, Юрієм Без'язичним та Богданом Головашем. Вони тримаються мужньо, отримали посилки від волонтерів і чекають на можливість поговорити по телефону з рідними. Залишатися під вартою в Росії українські бранці будуть щонайменше до завершення судових процедур. Про це заявив міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. А це означає, що наші моряки можуть застрягти в Москві на місяці. Хоча негайного звільнення українських моряків вимагає весь цивілізований світ. Та для Кремля, вочевидь, це не є аргументом. Феруза Бегматова, Богдан Вербицький, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ми продовжимо розмову з Юрієм Луценком, генеральним прокурором України. Пане Юрію, от ви вірите, що міжнародний тиск на Росію допоможе звільнити наших українських моряків? І які кроки потрібно робити нам тут, в Україні, зараз, ну, щоб наблизити цю ситуацію? Перш за все, з чим ми маємо справу? Це не простий морський інцидент. Це навіть не грубе порушення міжнародних правил і прояви агресивної війни, це юридичний термін, щодо українських військовослужбовців у міжнародних водах. Насправді це окупація Азовського моря. Не більше і не менше. Так само, як окупація частини Донбаса забрала у українців, які там проживають, роботу, свободу, батьківщину. Так само окупація Азовського моря забирає у жителів, наприклад, Маріуполя, роботу. Так само вона забирає у тих, хто хоче подорожувати цими протоками, свободу і багато інших речей. Тобто це свідчить про те, що Російська Федерація не зупиняється і розширює зону своєї окупації. Хлопці, які стали жертвами цієї неоголошеної війни Російської Федерації проти України, безумовно, потребують нашої спільної, як мінімум, моральної підтримки. А не того
тих плясках, які відбувалися у парламенті під час введення воєнного стану. Чесно кажучи, багато виступів були просто ганебними. Вчора під час розриву договору, під час зупинення, припинення договору про дружбу з Росією, всі виступаючі змагалися в тому, хто більше вилє бруду на чинного головнокомандуючого. Не на Путіна, не на російські збройні сили, а на чинного головнокомандуючого. Чесно кажучи, для мене це дуже сумна картина. Вибори наносять, що ви хотіли? Я хотів, щоб після 1918 року, коли українці самі себе здолали і прийшли большевики з майбутнім Голодомором і всіма чудесами Радянського Союзу, ми чомусь хоч навчилися. Хоча б в такі моменти забувати про вибори, а пам'ятати про державу. І саме в такі моменти я закликаю вважати цих хлопців не на словах героями, а принаймні робити не гірше, ніж вони, на своєму робочому місці. Безумовно, я вірю в те, що санкції і тотальний міжнародний тиск примусить Путіна їх здати. Але ви запропонували, ви пропонуєте ввести і українські санкції. Ваша пропозиція президенту та РНБО – розглянути можливість блокування російських активів в Україні. Наскільки їх багато? Я попрошу дуже коротко, у нас вже ми перебрали дуже весь коротко. Час. Я вважаю, що наскільки багато зараз цього бізнесу у нас і наскільки потужним буде удар по Росії? Обмеження в'їзду чоловіків, чоловічої статі з боку Росії – правильно. Розрив договору про дружбу – правильно. Необхідність створення військових судів, про які вже почали говорити всі, також правильно, але найправильніше, з моєї точки зору, зараз ввести санкції у вигляді замороження активів щодо усього російського бізнесу в Україні. Це тисячі і тисячі назв, якими володіють юридичні і фізичні особи, в тому числі і стратегічними галузями і підприємствами української економіки. Тому вважаю, що Рада національної безпеки і оборони має це зробити в час 30-денного воєнного стану до завершення деокупації української території. Ну і принаймні ми могли б показати всьому світові, що, сподіваюся, не тільки на допомогу прогресивної людськості до повсвіту, а й самі працюємо над тим, щоб наказати нашого ворога. Дякую. Юрій Луценко, генеральний прокурор України, відповідав на мої питання. Ми продовжимо це подробиці тижня і ось про що говоримо далі. Автомобільні могильники. Біля українських кордонів з'являються цвинтарі євроблях. Чи можна покарати тих, хто їх влаштовує? Пігулки, що не лікують. Скільки підробок і фуфломіцинів нам продають в аптеках? І кого збагачує мільярдний навар на нашому здоров'ї? Хотіли як краще, а виходить як завжди. Що з українською медреформою і який досвід може запозичити МОЗ у європейських колег? Рух суден Керченською протокою частково відновлений. Кораблі вибірково пропускають в Азовське море, хоча на дозвіл доводиться довго чекати. Зараз очікують на прохід протокою більш ніж 140 кораблів. Також, нагадаю, є дуже детальні підрахунки збитків, яких може зазнати Україна у разі цілковитої блокади Азовського моря Росією. ВВП нашої країни може впасти більш як на 12%. Промислове виробництво – на 14%. Річні доходи бюджету можуть зменшитись на понад 16%. Якщо говорити про конкретні галузі, то найбільше постраждає чорна металургія. Загалом це може означати втрату сотень мільярдів гривень. Однак доводиться підрахувати ще й ціну воєнного стану для України. Експерти говорять, що іноземні інвестори вже обмежують активність в нашій державі на час такого правового режиму. А ось в опозиції стверджують, що це тільки початок і справжні збитки попереду. Мы же понимаем, для чего была военная попытка ввести военное положение на 60 дней. Для того, чтобы сорвать президентские выборы, и действующий президент еще какое-то время продержался бы на своей должности. Это не удалось. 30 дней военного положения объявили. И уже мы сейчас получаем очень много сигналов с мест о том, что тормозится производственная деятельность, тормозятся подписание новых контрактов, выполнение старых, отзываются контракты, которые были подписаны ранее. То есть это люди напуганы, и бизнесмены, и предприниматели внутри страны, и самое главное, напуганы иностранцы. Они же не понимают, что это был политический шаг. Они думают, что действительно какая-то угроза была страшная. Хотя до этого в стране была намного тяжелее ситуация. В 2014-2015 году никто не объявлял военное положение. А тут перед президентскими выборами решили вдруг его объявить. Это была чисто политическая затея, но людям, особенно иностранцам, очень сложно это объяснить.
Они не верят сегодняшней власти, они думают, что что-то произойдет. Поэтому это однозначно ухудшило инвестиционный климат в стране, создало такую обстановку непредсказуемости, хаоса, страха. Верховна Рада нарешті дійшла до перегляду державного бюджету на цей рік. Така потреба місяцями обговорювалась, і от тільки вчора у депутатів вистачило часу і політичної волі на перерозподіл державних фінансів. Пощастило, звісно, далеко не всім, але із важливого додали майже 11 мільярдів гривень на виплату пенсій. Ще на 300 мільйонів збільшили видатки на оплату праці військових у зв'язку із воєнним станом. Але загалом фінансовий настрій у депутатів цього тижня був слабенький. А от що справді їх турбувало, розкаже моя колега Катерина Лисенко. Чи то через страх, чи то заради перестороги, будівля парламенту та площа Конституції під посиленою охороною. Навіть для акредитованих журналістів шлях до депутатів пролягає через десятки кордонів. Пресу зустрічають на тому КП. Після легкої пробіжки навколо парламенту треба кілька разів показати документи. І ви під куполом. Це взагалі настільки дико, ну просто дико, коли такі ну, сотні, якщо не тисячі людей, охороняють не тільки будівлю Верховної Ради, а фактично весь урядовий квартал. Такого ніде в світі я не бачу, ніде. Навіть буваючи там, скажімо так, в недемократичних країнах. І все заради невеликої купки слуг народу, які сидять у порожній залі, де навіть відлуння почути можна. Верховна Рада цього скликання потихеньку вмирає. Та попри напівпорожні крісла, в Раді закликали до плідної праці і наголошували на невідкладних законопроєктах. Президент пропонує, воєнний стан не поширюється на проведення місцевих виборів, призначених на неділю 23 грудня 2018 року. Говорили і про припинення дружби з Росією. Наша фракція підтримує ініціативу президента щодо припинення дії договору про так звану дружбу з Росією. Та в результаті до цих ініціатив частково дійшли лише у четвер, коли в залі вдалося зібрати хоч трохи депутатів. Я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо плідно і ефективно попрацювати. На порядку денному цілий блок питань національної безпеки. Перший законопроект, що розширює зону українського контролю в Чорному морі з 12 до 24 миль. Що таке прилегла зона? Україна ратифікувала конвенцію з морського права ще в 1999 році. Який визначено термін прилеглої зони. Це морська територія, яка просягається на 24 милі від узбережжя України. Зараз ми контролюємо територіальне море, це 12 миль. Такі речі потрібно передбачати, де в нас тонко, де в нас гостро, де в нас може бути несподіванка. І це прописувати в доктрині, аби не з'являлися такі поспіхом, наскоком закони, які бігом-бігом давайте розглянемо, бо але вже по факту ми маємо там проблему. Далі закон про розмінування територій на Донбасі. Ми говоримо станом на сьогодні про 7 тисяч квадратних кілометрів нашої території, яка знаходиться на контрольованій території урядом України. І також після звільнення земель Донбасу йдеться також, за оцінками спеціалістів, приблизно 9 тисяч квадратних кілометрів. Втім, з першої спроби ухвалити документ не вдалося. Головним чином – через гроші. Мене бентежить тільки процедура, прозорість процедури, яка передбачена там для акредитації і для розподілу коштів. Я б не звертав увагу зараз на якісь, скажімо так, моменти, які стосуються ліцензування чи інших питань. Питання ключове в тому, що наразі український парламент прийняв законопроект, і це вже є ухвалений в цілому закон, який дозволяє нам почати гуманітарне, і я підкреслюю, гуманітарне розмінування. Зрештою, документ ухвалили і перейшли до політичних рішень – припинення договору про дружбу з Росією. Це чисто передвиборча маніпуляція. 3 роки тому ми зареєстрували законопроект про розірвання договору з Росією. МЗС тоді і адміністрація президента були проти цього. Я був ініціатором розірвання договорів з Росією про військове співробітництво, про співробітництво в сфері розвідці, військових перевезень, зв'язку і так далі. Це показує, що нинішня влада, вона не здатна передбачати далі свого носа, що вони діють виключно, коли шукають можливості для рейтингів і перед виборами. Я вважаю, що це елемент передвиборчої програми Петра Порошенка, тому що договір про дружбу з Російською Федерацією, він був введений в дію 1.04.99 року. Якщо на 10 років, кожен десятиріччя,
Якщо одна із сторон бажає його припинити, вона надіслає письмового листа про припинення дії договору, і він вважається припиненим. Так само МЗС України, згідно статті 40 цього договору, 21 вересня цього року надіслав листа за півроку до завершення цього договору. По закону він вже вважається припиненим. Та в більшості вважають, що саме Рада має поставити крапку у дружбі, що, власне, нардепи і зробили з четвертої спроби. 277 за. Закон прийнято. Вітаю, колеги. Яка дружба може бути з інституцією державною, яка вбиває українських людей? Єдине, що нардепи із запланованого не зробили, так це не затвердили вибори ВТГ в тих областях, де діє воєнний стан. За графіком, дільниці мали відчинитися 23 грудня. І президент був за вибори, та сесійна зала проти. Ми, як фракція, прийняли рішення, що цей законопроект не може бути нами підтриманий, оскільки ми друга найбільша фракція в українському парламенті. Без нашої позиції жодне рішення не може бути прийнято. Ну і на додачу до питань безпекових і передвиборчих додали ще й бюджетні. Лише зараз депутати роздивилися, що ухвалили поспіхом вночі. Ми з'ясували декілька помилок при перенесенні рішення комітету в таблицю, яка роздавалась під час голосування в залі. Була допущена помилка. І продовження дії норми 7% на ліки було відхилено, хоча було всіми підтримано. Вночі узгоджували і вийшло так, що з одного боку колонки таблиці враховано, але її не перенесли. Там загубили кому, там загубили цифру. І це був уточнюючий проект, але без цих змін не працювали би ті зміни, які голосувалися до податкового кодексу для прийняття бюджету. Зрештою, нардепи таки виправили все те, що самі ж і голосували, і пішли на тижневу перерву, залишивши будівлю під охороною. Катерина Лисенко, Наталя Шумакова, Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Підсумки цього тижня в Верховній Раді і головне – плани на наступний, останній в цьому році, пленарний тиждень. Давайте обговоримо з нашими гостями. Це Олексій Гончаренко, заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка», та Альона Шкрум, представниця «Батьківщини». Ну, яке мене перше питання? Чому саме зараз довелося голосувати по договору про дружбу з Росією? Мені здавалося, що все начебто вже було вирішено. Да? Дипломати попередили Росію про неподовження дії. Чи справді потрібно було включати в цей процес і Верховну Раду? Хто хоче почати? Олексій. Ну, юридично я хочу напомнити, що в своє время Верховна Рада ратифіцировала цей договор, і тому, наверное, должна Верховна Рада своє слово теж сказати. Але підписував президент. Ну, як завжди, але ратифіцировала Верховна Рада. Це юридична составляюча, і думаю, що це правильно. Мало ли хто завтра стане президентом і захоче возобновити, знову далі дружити з Володимиром Володимировичем Путіним. А вторая причина, все-таки каждый продемонстрировал свою позицию. 277 депутатов проголосовало, но у нас-то больше 400. Вот, например, Юлия Владимировна Тимошенко свой голос не отдала, отсутствовала. И я думаю, что это интересно всем гражданам Украины. Ну, с нашей фракции також не все проголосовали. Да, но не все с нашей фракции баллотируются в президенты. Зрозуміло. Альона, ви погоджуєтесь з Олексієм, що це голосування було просто перевіркою на патріотизм депутатів та юридичною підстраховкою у разі, якщо прийде новий президент? Перевірка на патріотизм відбувається у нас кожного дня в залі, і голосуємо ми за всі там, за важливі речі, ми голосуємо. Юлія Володимирівна, перш за все, сказала, що вона буде у відрядженні ще з вівторка. Ми показали її заяву, і її, і пана Немирі, і пана Власенка, за те, що вони віддають свій голос за. Але цікаве інше, цікаве те, що ви праві в своєму питанні. Насправді Рада могла не голосувати за це. Це було чисто піар. На така історія для президента. На жаль, він не прийшов в парламент цю таку важливу історію презентувати, як і не пішов пан міністр Клімкін, чомусь не прийшов. Але історія в тому, що договір не зупинений зараз. Він до сих пір діє. Він буде діяти до 1 квітня, тобто фактично до останнього дня Петра Олексійовича Порошенка на посаді. Але коли закінчиться десятирічний термін? Він автоматично просто проривається, тому що МЗС без Верховної Ради вже давно надало ноту про те, що вони призупиняють цей договір. Я просто мушу нагадати, що це була наша принципова позиція. І моя принципова позиція як юриста-міжнародника, і Юлії Володимирівни, і пана Бориса Тарасюка, який подав п'ятим законопроектом в цій Раді, законопроект номер 005 в 2014 році,
вимогу розірвати цей договір, призупинити або повністю договір, або декілька статей. І тоді, знаєте, як проголосував комітет? Лише 2 голоси були за, інші голоси були проти. Пані Ірина Луценко була категорично проти, МЗС було категорично проти. Я не так часто проношу документи, але важливо розуміти наслідки рішень, де піар, а де політична позиція і де реально важлива історія. І МЗС Коротко. Тоді казали, що будь-які різкі дії, пов'язані з відносинням Росії, не на нашу користь. Віце-спікер парламенту тоді сказала, що розірвання договору – це позиція Держдуми Росії, договір треба виконувати. Історію, да? Насправді, ну, нас просто я поясню в 2 словах, що відбувається. Ви вважаєте, що це була акція піару перед виборами? Це, дивіться, це важлива була штука, і ми її проголосували, тому що це моя принципова позиція. Але що треба було зробити 4 роки назад? Це називати війну війною, а то визнати країну Росію агресором, розірвати цей договір, розірвати інші договори, подати в міжнародні суди на основі порушення цього договору. І я, як юрист-міжнародник, кажу, що це треба було зробити 4 роки назад. Але на основі краще пізно, ніж ніколи. Скажу вам зараз, ні, Олексій. Не так скаже. Ми абсолютно в правильний час припиняємо дію договору, бо ми його використали на 100%. Це не Україна винна, що Росія порушила цей договір і об нього витерла не ноги, а все, що має. Це не ми винні, це вони винні. І ми це використали всюди, на всіх рівнях. А що стосується відрядження, відрядження народного депутата може відправити тільки Верховна Рада. Верховна Рада не відправляла Юлію Володимирівну Тимошенко відрядження, а коли ти плануєш свою роботу, то це сесійний тиждень. Я вважаю, що кожен депутат має бути в сесійний тиждень в Верховній Раді. У нас наступний тиждень не сесійний. І можна собі їхати в Америку, Таїланд, ще кудись, я не можна буде кинути каміння, бо цей голова, про який ви розказуєте. Це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо. Десять секунд. Якщо лікар не прийде на роботу, а поїде собі кудись, що він хоче поспілкуватися з колегами в Америці, то його виженуть з роботи. Чому так може робити народний депутат? Друзі, на жаль, можна спитати половини, навіть, на жаль, народних депутатів. Не всі вони балуються в президент. Колеги, я не про це, я можу сказати, що дивіться, навіть зараз МЗС і президент проти розриву дипломатичних відносин. Те, що теж треба було зробити, я вважаю, 4 роки назад. Тому всі ці аргументи, що ми зробили це зараз, не заради піару, а правильно, це, вибачте, від лукавого, або від пана Медведчука, який зустрічається з президентом Порошенком. Ми повністю використали цей договір, в тому числі для судів міжнародних, і це Росія винна в його порушенні, і ми це використали. Максимально. А поясніть, тепер ми виходимо мені, з нього. Зрозуміло, Олексій, позиція. Зрозуміло. Поясніть мені інший казус, який мене, ну, трохи, напевно, розсмішив, але більше я від нього загрустив, напевно. З помилками в податковому законодавстві, які вчора знову розглядали з подачі Ніни Южаніної. Що наразі з тим самим НДС на ліки? Вони будуть дорожчати чи ні? І взагалі, як могло статися так, що щось було прийнято не так у цьому податковому кодексі? Ну, що це було взагалі? Що це за епік фейл? Що це було, мабуть, НЛО. Це найкраща відповідь, знаєте, для народного депутата. В народному фольклорі. Я вважаю, перше, давайте не будемо лякати людей, все виправили. НДС на ліки 7%. Все вчора повернули так, як має бути, а правильніше сказати, продовжили. Бо мова йшла про те, що в наступному році цей пільговий режим по ПДВ, по ліках, він завершувався. Ми його продовжили до кінця 2020 року. Тому ця тема знята і все виправлено. Тому тут все гаразд, люди можуть Альона, за це чому виникають такі помилки з голосування? Дивіться, не я і не фракція «Батьківщина», а Незалежний економічний центр економічного аналізу порахував нещодавно, що 70 мільярдів доларів недоотримує держава через неефективне, корумповане державне управління. Ви це можете загуглити в інтернеті. Оце страшенна цифра. Да? Тобто за 3 мільярди в МЗС ми підвищуємо на 28% ціну на газ і відмовляються зараз розглядати мораторій на підвищення ціни ця Верховна Рада і коаліція. А 70 мільярдів ми втрачаємо. Вони забули, коли голосували о 5 ранку. Тоді податковий кодекс, за який категорично не голосувала, я червоною кнопкою голосувала, «Батьківщина» не голосувала, «Самопоміч» не голосувала, «Радикали» не голосували. Вони забули поставити 7% НДСу на ліки і підвищили ціну на 13% на всі ліки для всіх українців. Випадково. Але не забули поставити 0% для урана, наприклад, для пана Кононенка. І не забули поставити податкові пільги, податкові там різні схеми для всіх наближеного оточення президента. Я це можу перераховувати дуже довго. Ну, після такої, такої нічки 7% були до 19 року ми їх зараз продовжили, тому не треба влякати людей. Ні, ви їх людей. Забули, ну, а потім виправляли. Якби ви тут, Олексію, не заспокоїли, все ж таки тут більш не було б так смішно, якби не було так сумно. Да? Дякую вам за ці відповіді. Олексій Гончаренко, був Петра Порошенка, Альона Шкрум, «Батьківщина», відповідала на моє питання. Ми продовжуємо. Україна починає ще одну реформу, результат від якої має помітити все суспільство.
запрацює новий інститут кримінальних проступків. Саме проступками тепер буде частина адміністративних та кримінальних правопорушень. Звучить це, якщо чесно, складнувато. Але насправді це дрібні крадіжки, водіння у стані сп'яніння, усе, що не потребує довгих і справді складних розслідувань, отримує нову реакцію від правоохоронних органів. Яку, давайте подивимось. Майже 10 загиблих щодня і більше 3 тисяч за рік. Саме стільки українців загинули в ДТП торік. Ці втрати прирівнюють до фронтових і смертельними. Наші дороги найчастіше стають навіть не через ями чи погоду, а завдяки водіям. Та хоч убійте мене, ну стоїмо, будь Вересень цього року. Київ. Чоловік вилітає на тротуари, збиває жінку. На шаленій швидкості авто перекидається. Потерпіла помирає на місці. Водій п'яний. Надо було. Від самосуду винуватці аварії ледь рятують поліцейські. Одеса. Водій вилітає на перехрестя на червоне світло і таранить інше авто. Від удару півторатонну машину відкидає на пішоходів. Двоє загиблих, четверо поранених. Водитель пытался скрыться, запах алкоголя присутствовал. Винуватець трагедії, відомий в Одесі гонщик без правил, у суді раптово втрачає пам'ять. Помню, що я їхав з дівчиною. Помню, що бачив зелений світ, мабуть, метрів за 100 до перекрестка. Ані штрафу 10 тисяч гривень, ані перспектива втратити права таких водіїв не лякають. Зрештою, як і нажахає можливість позбавити когось життя. З початку року за їзду під градусом патрульні по всій країні склали понад 100 тисяч протоколів. І подобається це не всім. Іноді замість драгера водії тягнуть кулаки. Та коли трапляється трагедія і за вчинки доводиться відповідати, зухвалі водії різко стають немічними, як у резонансній справі всім відомої Зайцевої. Часті судороги по всьому тілу, вона в такому достатньо дуже заторможеному, скажімо так, стані. І часто не лише такі гучні, а й дрібні випадки у нас розслідують роками. Кримінально-процесуальне законодавство дозволяє легально затягувати провадження. Яка мета може бути у затягування? Ну, по-перше, з часом зникають докази. А по-друге, це дозволяє працювати формально і неформально з цими доказами, з експертами. А все тому, що слідчі завалені дрібними справами, кажуть правоохоронці. Аби розвантажити їх, депутати ухвалили законопроект про інститут кримінальних проступків. Крадіжка, хуліганка, наркотики – самі прості, які не потребують довгого часу на розслідування. У нас зараз, наприклад, в поліції працює біля 15 тисяч слідчих. На їх практичну роботу десь накладається приблизно зараз в залишку 1 800 000 справ. 40% – це якраз і є ті злочини, які підпадають під кримінальні проступки. Тепер кримінальні проступки ми будемо передавати в органи дізнання. 72 години на розслідування, якщо людина визнає свою провину, і не більше місяця, якщо ні. Замість експертиз, які можуть тривати роками, дізнання тепер прямо на місці можуть розпочинати патрульні. А головне, їзда п'яним за кермом тепер стане криміналом. Ми його вже відносимо тепер не до адмінправопорушення, а відносимо до кримінального кодексу. Це збільшить штраф. Перший раз це до 30 тисяч гривень, другий раз це до 50 тисяч гривень. І це, я вважаю, одна з самих класних норм профілактики. Попався п'яним за кермом, будь готовий заплатити величезний штраф чи провести у в'язниці до 3 років. І це, навіть якщо не потрапив у ДТП. У Великій Британії про розслідування дрібних випадків місяцями не знають. Шахрайство, хуліганство, дрібні крадіжки, кермування на підпитку. Часто розслідування по таких справах завершують за один день. Все тривіальні правонарушення, включає тривіальні дорожно-транспортні правонарушення, ну, також мелкі кражі, також правонарушення, зв'язані, скажімо, з загрязненням вулиць. Наприклад, в цій країні, коли ти бросаєш бумажку на асфальт, це вже, в принципі, преступление. В відношенні преступлення низького рівня приміняються абсолютно ті ж методи розслідування.
что происходит? Они смотрят, насколько реально найти подозреваемого. Скільки часу поліцейські королівства можуть собі дозволити на розслідування, залежить і від суми заподіяної шкоди. Приміром, понад 50 чи 100 фунтів. А от у Лондоні правоохоронці можуть взагалі закрити справу, якщо на вивчення доказів, приміром, із камер спостереження, необхідно більше 20 хвилин. І дрібні, і серйозні справи в Україні розслідуватимуть якісно, запевняють у нас поліції. Саме завдяки закону про інститут кримінальних проступків слідчі отримують більше часу на складні випадки. Запрацює закон із 2020 року, а доти мають підготувати дізнавачів, які й займатимуться дрібними справами. Олексій Пшемиський, Світлана Чернецька, Віталій Коваленко, Валентин Беліч. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Пігулки, що не лікують. Скільки підробок і фуфломіцинів нам продають в аптеках? І кого збагачує мільярдний навар на нашому здоров'ї? Хотіли як краще, а виходить як завжди. Що з українською медреформою і який досвід може запозичити МОЗ у європейських колег? Автомобільні могильники. Біля українських кордонів з'являються цвинтарі євроблях. Чи можна покарати тих, хто їх влаштовує? Ви дивитесь подробиці тижня. Ми продовжуємо. Нацполіція відзвітувала про кількість аварій, які сталися за участі або з вини євроблях цього року. Це більше 11 тисяч ДТП. Тепер не новина і такі випадки, коли євробляхери просто залишають машини і тікають, щоб не нести відповідальності. Але от що новина, так це звалище євроблях на українському прикордонні. Скільки таких цвинтарів і як скоро вони стануть проблемою і для наших міст? Розбиралася Євгенія Коваленко. Нелегальні і покинуті цілі цвинтарі євроблях з'являються на українському прикордонні. З Англії привезли скору допомогу. Написано, амбуланція там була, бачите, внизу поздирали. Всякі номера, і англійські, і чеські, і польські, і словацькі. Аби не розмитнювати їх, українці додому повертаються пішки. Українсько-словацький кордон. На пункті пропуску Малий Березний Убля майже немає автомобілів. Але така картина – рідкість, бо жителі прикордоння чи не щодня могли виїжджати в Європу на бляхах. Зараз теж можуть, тільки от повернутися додому повинні вже на легальних машинах. Або ж внести заставу у розмірі повної суми розмитнення. 1200 євро виходить розмитнити мою машину. Бо так як я українець, маю машину на євро-номерах, то я не можу заїхати тепер в Україну. Відмінили транзит. Петро каже, за машиною повернеться. І таких, як він, тут у Словаччині десятки. Ось за кілька метрів від кордону мало не ринок євроблях. Фольксвагени, Пежо, Шкоди, легковушки і навіть буси. Всі на євро-номерах або й зовсім без них. І стоять тут уже явно не перший день. Між двірниками опали листя, а на деяких авто уже й колеса спущені. Люди не знають, що з ними робити, і, напевно, будуть продавати в Словакії. Через такий ажіотаж на парковках дехто з українців пішов далі – у двори місцевих жителів. Це будинок українки Світлани та латвійця Олександриса. Подружжя вже більше 20 років живе в словацькому селі Убля, біля кордону з українським Закарпаттям. На території їхнього господарства – озерце, поле, а віднедавна ще й паркінг. Нас тут можуть оштрафувати за нарушення екології. Орна земля. Ми не можемо їх використовувати на стоянку. Ми це зробили для людей на день, два-три на тиждень, щоб люди змогли свої проблеми порішити і забрати машини. А люди не використовуються. Спочатку допомогли родині з малими дітьми, потім не змогли відмовити іншим бляхерам. І відтоді Олександрис навіть спить в одязі, бо що кілька годин зустрічає непроханих гостей. Давай ночі можуть сестрі позвонити, і рано в 5. Що це вже таке? Кажу, як зомби. І так уже майже два тижні. Тут уже з півсотні машин і повертаються за ними вкрай рідко. Буду здавати в поліцію, як невідомих власників. Що до мене прийшли люди, я ж в них не беру паспорта.
Я в них не беру, вони не відзиваються, не дзвонять. Наступного місяця подружжю пообіцяли вирішити цю проблему мало не на державному рівні, бо тут просто неба покинуто більше сотні євроблях. Ось прикордонне кафе, все заставлене машинами. Питали, чи можна тут лишити. Майже не полишали свої телефони, що нема кому ані позвонити, слухайте, щоб прийшли, забрали свої авто. Автівки з розбитими вікнами та без номерів стоять навіть у центрі маленького гірського села. Через таку навалу українських бляхерів місцеві просто шоковані. Їм уже й самим нема де ставити машини. У Словаччині можна утилізувати авто за 50 євро. Та що робити з покинутими машинами? Я, як староста, не маю права відвести ці машини на утилізацію, оскільки мене можуть притягнути до відповідальності за крадіжку. І щодня таких машин лише більше. Приміром, на Закарпатті майже кожен п'ятий автомобіль на іноземній реєстрації. А відтак, чи не з'являться і в Україні такі цвинтарі євроблях? По всій західній Україні люди збурені, в людей нема одразу стільки грошей, щоб розмитнити автомобіль. Частина людей, які просто кажуть, от я вивезу і спалю просто цей автомобіль від безвиходів. Або просто повезу за кордон і залишу його там. Якщо автомобіль вже зовсім, звичайно, негідний і на ньому не можна нормально експлуатувати, його не можна, то в цей автомобіль власники вирішують здати на авторозбірки. В принципі, дякуючи цьому, можна хоча б якісь гроші виручити. Здати машину на запчастини – це єдиний цивілізований спосіб її позбутися в Україні, бо в нас просто немає системи утилізації. В автомобілі є ті речі, які дуже небезпечні для навколишнього середовища. Той же кадмій, і та ж ртуть, і той же свинець, і той же шестивалентний хром. Тобто всі ці речі, вони потребують, їх потрібно утилізувати, це коштує грошей. А у нас виходить так, що на металолом здадуть те, що можна метал використати, а ті ж речі, які шкідливі для навколишнього середовища, їх просто викинуть десь у лісі. Більш того, Україна може перетворитися на звалище старих автомобілів, адже половина нашого транспорту потребує утилізації, а в країну ще й ввезли старий автомотлох з Європи. Буде накопичення цих автомобілів незаконних, і люди фактично не зможуть ними користуватися. Тому ці автомобілі будуть або біля під'їздів десь стояти, або займати якісь місця. Торік в Україні зареєстрували більше 9 мільйонів автомобілів різних марок. Половина з них ще радянські, а отже, вже давно мали би бути утилізовані. Як це заведено в Європі? Приміром, у Німеччині утилізація старої машини коштує півсотні євро. Щороку тут під прес відправляють 500 000 машин. Здебільшого це авто, які не пройшли техогляд або потрапили в аварію. Утилізувати їх власника зобов'язує закон. Власник повинен здати таке авто на сертифікований утилізаційний майданчик і отримати спеціальне посвідчення, необхідне для зняття машини з обліку. Якщо він цього не зробить і просто залишить машину деінде, його знайдуть, наприклад, за номером мотора. І тоді він заплатить великий штраф – сотні євро. Тож утилізувати дешевше, а перед тим ще й підзаробити можна, продавши хороші деталі, або… Буває таке, що машини просто продають в різні країни світу. Як правило, це авто в нормальному стані. Власники віддають їх на утилізацію заради премій від виробників. Здай старий дизель на утилізацію, отримай премію і купи нове, більш екологічне авто. Таку програму нині пропонують німецькі автоконцерни. Премія, яку зараз пропонують за утилізацію, це безумство. У мене серце кров'ю обливається, коли я бачу, які авто здають на брухт. Тож, ще донедавна для багатьох європейців, яким було шкода здавати машини під прес, існувала прекрасна альтернатива – продавати їх українцям. Та зараз бажання підзаробити та зекономити обернулося проблемою – точніше, тисячами покинутих проблем і в Україні, і біля її кордонів. Євгенія Коваленко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Тетяна Логунова та Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сотні мільйонів гривень щорічно українці витрачають на фуфломіцини. І це намагаючись вилікуватися тільки від простуди та грипу. Загалом 15 мільярдів гривень пішло на ліки з недоведеною або недостатньою ефективністю. А хто заробляє на фейкових ліках та як обрати ефективні, розбиралася Олена Зоріна. Ефективність
епідемія на порозі. Захворівся додому. До року свині новий свинячий штам Мічиган, а на додачу Колорадо і Сінгапур. Лікарі попереджають про наступ одразу трьох підступних вірусів грипу. Очікуємо рівня захворюваності значно вищого, ніж минулого року. Школи в різних областях країни уже закривають на карантин. Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запорізька область. І все тільки починається. Дуже важко лікувати зараз дітей. Що ж робити? Бігти в аптеку за оксиліновою маззю, марливими пов'язками чи противірусними препаратами? Черги та ажіотаж на, здавалося б, недефіцитні ліки. І щороку картина однакова. Як лікувати сезонні віруси? І які пігулки дійсно дієві? Усілякі краплі, таблетки і порошки. Подібну аптечку під час застуди купує мало не кожна українська родина. І коштує вона недешево. Такий набір потягне на цілу пенсію чи половину мінімальної зарплати. Та скільки тут препаратів, які просто-напросто не потрібні, ба навіть більше. Вони нічого не лікують. Виявляється, українці щороку витрачають, вдумайтеся, сотні мільйонів гривень. Саме на такі фуфламіцини. Привіт, сонечко. Ну як ти? Все добре? Да. Нічого не боліло? Ні. Все гаразд? Так. Перший тиждень у школі після застуди. За цю осінь Сашко перехворів двічі. Тільки нежить прийшла, вже кашель. Тільки кашель, вже вушко болить. І ну що з собою, на всяк випадок, і собі, і дитині. Але чим лікувати сина і себе, мама Люда досі толком не знає. Каже, звичні ліки не діють. Температура близько 40, дають таблетки дорогі, розрекламовані, якими користуюся вже декілька років, не допомагає. Беру інший препарат, дешевий, який ще мої діди-баби, напевно, користувалися за півгодини дені легше. Підробка чи щось інше? І я не знаю, кого спитати, лікарі ж призначають одні і ті ж медикаменти. Хто заробляє на сезонних хворобах? Лікарі чи фармацевти? Або ж спритники, які засовують звичайний крохмаль чи борошно в капсули? Кількість контрафактної продукції невідома. В Україні по факту знищена система контролю якості ліків. Голову державної служби просто звільнили за те, що вона перевіряла ліки. Перевіряти ліки – справа не дешева. Тож на цьому, розповідає очільник однієї зі столичних аптечних мереж, продавці медикаментів зазвичай економлять. От і виходить, що купуєш наче дорогу пігулку, а насправді невідомо що. Обслуговувати і отримувати склад – це дуже дорого і не кожен собі може це дозволити. Переважна більшість – це 98% аптечних мереж – напряму возять в аптеку дистриб'ютори. До всього кілька років в Україні діє мораторій на перевірки, зокрема і аптек. Тож без попередження ревізори не прийдуть. Ми запитали в Державній лікарській службі, скільки перевірок провели цього року і які результати. Тиждень чекали на коментар і зрештою отримали письмову відповідь, в якій вказано, що все йде за планом. І ані слова про результати. Майже 15 мільярдів гривень було витрачено українцями на ліки з недоведеною або недостатньою ефективністю. Півмільярда витрачено на противірусні препарати, які приймаються під час сезонних захворювань на ГРВІ. Медикаменти, яких немає ані в європейських, ані в американських протоколах. Зате вони є ось тут, в українських аптеках. Вони, скоріше, потрібні нам для відчуття того, що ми витратили кошти, для задоволення того ефекту плацебо. Є завідуючі відділенням і головні лікарі, які мають 20, 30, 40 років стажу, і їх відповідь – ми завжди так лікували, воно допомагає. А іноді спрацьовує не лише звичка так лікувати, а й прагнення наживи. Медики мають фінансові зв'язки з фармвиробниками, переконує президент Всеукраїнської ради захисту прав і безпеки пацієнтів. Допомагають одне одному витягати з хворих гроші. В Україні більше 15 тисяч представників медичних компаній, фармацевтичних компаній, які бродять серед лікарів, добре вмотивованих, добре оплачуваних на сотні мільйонів гривень персонал,
з яким ми по факту оплачуємо ціною в ліках. Виписують, бо сам пацієнт того хоче, кажуть лікарі, для самозаспокоєння. Сучасна медицина не має дієвих препаратів противірусних, які можуть зупинити розвиток застудної хвороби вірусної. Тому ми маємо такий дисонанс. З однієї сторони, людина хоче, а з іншої сторони, ми не можемо дієвих препаратів запропонувати. Хоча насправді рецепт одужання від застуди – це не сотні гривень, залишених в аптеці невідомо для чого. Саме ефективне лікування – це багато рясне пиття, це курячий бульйон, це, якщо у нас температура, випити парацетамол чи ібупрофен, і дорослим ще можна до цього додати краплі в ніс. Це, що має дієву ефективність. Інша історія – грип. Та спершу треба переконатися, що то саме він, а не бігти одразу до аптеки, аби зробити себе не так здоровішим, як біднішим. Олена Зоріна, Ольга Паламарюк, Мар'яна Бурякова та Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Медреформа – одна з тем, які політики полюбляють найбільше. Не в сенсі, щоб провести цю реформу якнайкраще, просто вона дуже зручна і для піару, і для критики. Але що з медреформою відбувається насправді? Чи справді з нею все так добре, як звітують урядовці, або так погано, як кажуть критики? Щоб зрозуміти, варто порівняти. Приміром, з Польщею – країною і близькою для нас, і схожою. Ігор Левинок зробив саме так. Давайте подивимось. Державний підхід до людини та її здоров'я. Польща. Та Україна. Як лікують своїх громадян країни, де триває медична реформа? Північно-східна Польща, містечко Бартошице, повітова лікарня імені Івана Павла ІІ. Тут 80 лікарів, понад 200 медсестер, бюджет 50 мільйонів злотих, це більше 350 мільйонів гривень, обслуговує 20 тисяч людей. Головний лікар пан Славомир Войчик розповідає про головне досягнення медреформи у Польщі. Добра частина нашої реформи. Головний позитив нашої реформи – пацієнта не цікавить, скільки коштуватиме його лікування. Усе покриває страховка, а медики зацікавлені вилікувати його якнайшвидше і якнайкраще. Для поляків будь-яке лікування доступне. На потреби медицини держава утримує 6% із зарплати кожного, хто працює. Це і є певне страхування. Дітей, безробітних та пенсіонерів теж лікують бюджетним коштом. Якщо пацієнт не працює і не має страхування, наприклад, за станом здоров'я, тоді за нього сплачує ГМІНа з бюджету місцевої громади. Центральна Україна, Житомирщина, містечко Малин, центральна районна лікарня, 64 лікаря і майже 150 медсестер, бюджет 35 мільйонів гривень, рівно в 10 разів менший за польський, обслуговує 45 тисяч людей, удвічі більше, ніж у Польщі. При лікарні працює центр первинної медико-санітарної допомоги, колишня поліклініка. Головний лікар Олександр Андрійцев ділиться здобутками української медреформи. З 1 січня ми вже знаємо, що за аналізи, обов'язкові аналізи, які входять в обстеження хворих на первинному рівні, ми повинні розрахувати, а за лікування поки що мова не йде. Тож лікування б'є по кишенях українців. Про основу медреформи – загальнодержавне медичне страхування – у нас поки лише розмови. А серед послуг бюджетним коштом – тільки обстеження та загальні аналізи. Ці процедури виконуватиме сімейний лікар. Узаконюється такий вид надання допомоги, як консультування по телефону. Тобто лікар повинен зорієнтуватися, не бачачи хворого, який в нього стан. Оцінити його правильно, поставити діагноз і по телефону там порекомендувати. Сімейна медицина набирає обертів і в Польщі. Лікар сімейної медицини може обслуговувати до 2,5 тисяч пацієнтів. На кожного держава платить 100 злотих, це десь 750 гривень. Сімейний лікар отримує ці кошти незалежно від того, як він тих пацієнтів лікує. Частина пацієнтів може до нього взагалі не звертатися або шукати допомоги деінде. Буває, що лікарі не дають направлення до стаціонару або на спеціальне обстеження, аби не ділитися цими коштами з лікарнею. Не можна переносити все це у Європі, де умови зовсім інші, на умови нашої України.
А наші реалії ось такі. Державна лікарня в Малині, збудована майже 25 років тому. Відділення хірургії. В операційній мінімум устаткування, що давно застаріло. Власними силами медики підтримують тут порядок та чистоту. Ремонт хіба у мріях. У палатах старі ліжка та меблі. 95 року. Це як ми перейшли, це отрималося, цю мебель, ліжка, все це. Ніхто не міняв їх. З ліками проблеми. Є на сьогоднішній день, допустимо, запас невідкладної допомоги буквально на декілька хворих на сутки двоє. А це хірургічне відділення у польській повітовій лікарні. Тут нещодавно закінчили ремонт на 6 мільйонів злотих. Тепер ось так виглядають палати. Ординаторські та кімнати відпочинку для медиків. Усе комп'ютеризоване. Лікарі користуються електронною базою даних. В лікарні сучасний рентген і навіть томограф. Кошти на цей ремонт були передбачені програмою нашого воєводства – 3 мільйони злотих. Ще близько 3 мільйонів – це гроші Євросоюзу. Трохи скромніше в гінекології та пологовому. Польську лікарню зведено 90-го року. Тут охайно. І головне – є нове медичне устаткування. Комп'ютерна система – невід'ємна частина роботи лікарів. Те, що я тут впишу, можете побачити лікарі в інших відділеннях. В нас тут перебувають молоді жінки, які хочуть бачити тут нові стандарти та сучасний інтер'єр. Тому тут теж плануємо ремонт. Це типова палата для польських породіль у пологовому будинку. З того, що ми бачимо, тут є душова кабінка, туалет, ванночка для дитини, рукомийник і навіть телевізор плазма. А це вже палата для породіль у нашій районній лікарні. З того, що ми тут бачимо, є душова кабінка та туалет. У приміщенні кілька ліжок та устаткування для пологів, адже жінка тут може народжувати і перебувати з батьком та дитиною аж до виписки із закладу. Таких сімейних палат 6. Торік тут зробили ремонт, розжилися на деяке нове обладнання. Та наші медики кажуть, це радше виняток. Гроші виділили з місцевого бюджету завдяки ініціативі тутешнього мера. Тут вона може знаходитись своїм партнером, якщо вона хоче. Він з нею проводить добу, дві, три. Вона платна чи безкоштовна? Ні, звичайно, безкоштовна. У пологовому – нова система вентиляції та підігріву повітря. Втім, усе інше – типовий совок. На паперову писанину кожен медик витрачає по кілька годин на день. Щоправда, комп'ютер є. Ось він. Один, старезний і не працює. Паперові носії, звичайно, так. Ну, відрізняється лікарня. Скажімо, наша районна лікарня не виглядає так, як виглядає лікарня районна, власне, тут. Подружжя Олесь та Наталія із Запоріжжя. Торік закінчили тамтешній медичний університет. Роботу в Україні навіть не шукали. Приїхали на запрошення сюди, в Польщу. Поки в повітовій лікарні набираються досвіду. За 2 роки планують підтвердити свій диплом і залишитися тут працювати. Тут вкладають в майбутнє, тобто в нас, молодих лікарів, вкладають якісь ресурси, щоб ми могли потім стати хорошими спеціалістами. Я не хочу образити когось, але гадаю, що в Польщі лікар може отримувати від 10 тисяч злотих. А в Малинській районній лікарні в цей час біля пацієнта заклопотаний ось цей молодий хірург – ТСК Великого Кобзаря Тарас Шевченко. Цьогорічний випускник медуніверситету. Відпрацьовує державне замовлення. Яка ж у вас зарплата, розкажіть? Ну, ставка 3470, враховуючи виїзд, здається, що вечірком десь ще гривень до 200. Плюс чергування по лікарні, тобто виходить десь 3800-4300. З дружиною та дитиною Тарас мешкає у батьків, ділять невеличку двокімнатну квартиру. Зараз йому 28, та своє майбутнє він теж з Україною не пов'язує. 9 років тому мені казали, що все поміняється, все буде супер і зарплати будуть вищі. Думаю, що десь прийдеться тікати. Я рахую, що наша медицина буде не гірша, ніж за кордоном, якщо їй дати достатнє фінансування. Тож, чи розв'яже споконвічне фінансове питання українська медична реформа? Чи все-таки метастази нашої головної хвороби, жадібності та корупції виявляться невиліковними? Діагноз, вочевидь, ставити поки зарано. Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Максим Чеблін, Ірина Дяченко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Коли нарешті в медичній сфері в Україні буде порядок? Це тема для розмови з нашою гостею Іриною Сисоєнко, заступником голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Так, давайте підсумуємо цей рік. Він став першим, коли реалізується медреформа у варіанті Уляни Супрун. Що було зроблено головне так, як треба, і що не вдалося, на жаль?
Хочу сказати, що немає реформи Уляни Супрун, є прийнятий закон парламентом, який ми суттєво доопрацювали. В цьому році відбулося лише фінансування первинної ланки, коли сімейні лікарі, педіатри, терапевти одержали кошти від державного бюджету. І також в цьому році запрацювала державна програма «Доступні ліки». І, на жаль, все. Повністю провалена питання екстреної медичної допомоги, жодної копійки, так уряд і не виділив з державного бюджету протягом року. Недофінансування видатків на інсуліни, тобто хворі на цукровий діабет, сьогодні в кінці року залишились на призволяще, і це проблема всієї України. І велика кількість проблем, які сьогодні існують в системі охорони здоров'я, вони, на жаль, лише погіршились за цей час. МОЗ звітує, що більше половини українців за цей рік, да, за час впровадження цієї реформи, оформили договори зі своїми сімейними лікарями. Це багато чи мало? Мені здається, не так і багато. Да? Чому не більше? Люди не вірять у систему охорони здоров'я чи не вистачає грошей? Ну, по-перше, в суспільстві існує суцільна недовіра до всього того, що робить уряд. Українці не довіряють діям влади сьогодні. Це перша причина. Друга причина – те, що сьогодні українці потребують більше оплати вже лікування, а не первинної ланки. Тому що серйозні операції, серйозні захворювання – це те, що є проблемою сьогоднішньої нашого населення. І люди відчують справді якісь зміни, коли нарешті держава буде оплачувати операції, консультації хірургів, гінекологів, урологів. Те, по суті, від чого хворіють українці зараз. Верховна Рада цього тижня, скільки днів тому, внесла деякі правки до державного бюджету, і видатки на охорону здоров'я, на жаль, не збільшили. Чому не вистачило грошей, наприклад, на систему невідкладної допомоги і бюджет наступного року? Наскільки та що там закладено, чого не буде вистачати наступного року, які будуть проблеми? Так, дуже важливе запитання. Перше, реформа екстреної медичної допомоги, на жаль, в Україні відбувається лише на сітілайтах і на білбордах, якими завішена вся Україна. Але жодної копійки на швидку допомогу в цьому році немає. Наступний рік передбачає лише фінансування 5 областей України. 19 областей України коштів на закупівлю медичного обладнання, машин швидкої допомоги не здобудуть. Лише на 40% від потреби профінансовані лікарські засоби для машин швидкої допомоги, які приїжджають за викликом до хворих. Тому бюджет охорони здоров'я є одним із найнижчих з видатків на всі сфери. І якраз саме це буде, знову ж таки, черговим роком, коли проблеми медицини будуть на надзвичайно високому рівні, на жаль. Ну, на жаль, наші українські лікарі від таких проблем у нашій медицині тікають за кордон. От ми щойно бачили, чому зарплата вища, умови роботи комфортніше. За станом на цей місяць, про який дефіцит можна вже говорити і що потрібно робити негайно, щоб зупинити цей процес відтоку наших кадрів? Ви знаєте, для України величезним соромом є те, що в Україні найнижчі заробітні плати і відбувається повне знецінення медичних працівників. Коли медичні працівники одержують як сторож і прибиральниця, то я вважаю, що це спонукає до того, що скоро просто в лікарнях України нікого не залишиться. Я не знаю, чим завинили медики перед Уляною Супрун, що вона не змогла переконати прем'єр-міністра, що необхідно підняти медичні тарифні розряди і виправляти цю ситуацію. Якщо далі буде так і далі, і те, що третій рік вимагає від уряду конкретних дій, направлених на підняття заробітних плат, може статись так, що медична реформа просто не буде кому її впровадити. Тому що не стіни лікарень, не медичне обладнання рятує життя людей, а виключно медики. Дуже важливе питання хочу вам поставити. Це чому досі Україна не запустила систему медичного страхування? Ну, в принципі, це ж найбільш поширена модель, да, в охороні здоров'я найбільш цивілізованих країн світу. Нам що заважає? Перше, страхову медицину обіцяли завжди всі президенти, і зараз починається передвиборчий сезон, і знову ж таки, думаю, що вся Україна буде чути обіцянку про страхову медицину. Але по суті, оті закони, які прийняв парламент, це і є тією спробою, щоб держава почала оплачувати для кожної людини певний перелік медичних послуг. І як почнеться оцей перший етап, по суті, запровадження державного медичного страхування, буде залежати зараз, як це буде здійснено урядом. А далі
на все те, що коштів в державному бюджеті не вистачить, то має далі запроваджуватись вже страхова медицина. Але я вважаю, що ми не маємо права додатково збирати податки на страхову медицину. Ми маємо ті податки, які сплачуються сьогодні. Той фонд ЄСВ, який сьогодні оплачують роботодавці, саме з них використовувати кошти на впровадження страхової медицини. І я дуже розраховую, що після виборів наступний уряд і парламент зможе це справді реалізувати. Дякую вам за цю розмову, пані Ірино. Ірина Сисоєнко, заступник голови парламентського комітету з охорони здоров'я, відповідала на мої питання. Далі про ситуацію з ознаками загострення. Саме так стримано в штабі операції об'єднаних сил коментують те, що відбувається на фронті. Ворог атакує із забороненої зброї. У відповідь отримує гідну відсіч. Цього тижня однією з найбільш гарячих точок на карті воєнного Донбасу були околиці Донецька. За кілька днів наш кореспондент Руслан Смещук об'їхав прилеглі до окупованого Донецька території. Побував і в Авдіївській промзоні, яку боронять наші хлопці, і в прифронтових селах, де досі живуть люди. Докладніше про війну, яка не припиняється ані на хвилину. Дивіться далі. Вогонь, який не припиняється ні вдень, ні вночі, із заборонених калібрів по всій лінії розмежування. Пригинайте. Тут просто з моста нас видно. Найзапекліші бої цього тижня точилися навколо окупованого Донецька. Ми працювали саме там. Побували і на промці, і в прифронтових селах. Об'їхали ось цю умовну дугу від Авдіївки до Мар'їнки, вздовж західних районів Донецька. Авдіївська промзона – це північний початок Донецької дуги. І вже традиційно одне із найгарячіших місць Донбасу, можливо, друге після закінчення оборони ДАПа. Бої тут не припиняються майже 5 років. Узагалі. Це автомат, нічого страшного, нормально все. Завжди бути на поготові для оборонців Авдіївської промзони – умова виживання, бо обстріл може початися будь-якої миті. Мені це прострілюють, ну і на авось вдруг кого зацепять. Тут вже треба відповідати, тому що слишком обнагліли. Зазвичай ворог б'є вночі, та зараз поводиться зухваліше, стріляє і вдень. Пару днів взагалі не було такого. Проснувся, зігрівся, тепло не став. Я не знаю, отогрівся чи що то, чи патрон знайшов. Загалом ця промзона – місце стратегічно надважливе. Вона – захисний щит Авдіївки. Тому і бої за неї були запеклі. Зрештою, вони не стихають і досі. Наш наступний пункт – шахта Бутівка. Ще одна стратегічна місцина. Насправді, це одна із столів шахти Засядька. Тієї самої, що починається в Донецьку. Це частина Авдіївського плацдарму і поряд коротка дорога до Донецького передмістя – селища Спартак. Тож усі під'їзди сюди прострілюються. А от зліва відкрита місцесть, там вже ворожі позиції. Як і підходи, і все навкруги, що не розташоване нижче рівня землі. А відтак тут справжній лабіринт з окопів, бліндажів та вогневих позицій. От оттуда навісиком люблять стріляти. Цілий тиждень у Бутівці тумани й дощі. Земля скута кригою. Умови для боїв складні, тож окупанти трохи притихли, але почали ротацію. Два ешелона. Позавчора і сьогодні утро. До ворожих позицій настільки близько, що супротивника не те, що видно, чутно. І хоча поки у Бутівці туманне затища, це ненадовго. Тільки-но зміниться погода і новоприбулі обживуться, стане набагато гарячіше. Як це – жити під постійними обстрілами? Добре знають ось тут, у Красногорівці та Мар'їнці. Це нижні точки Донецької дуги, які впритул наближені до лінії фронту. Подекуди вона проходить по вулицях. Побиті хати, окопи та терикони захоплені ворогом. Це те, що ми побачили в Новомар'їнці. Про близькість війни тут свідчить усе. От розбиті будинки, де й досі живуть люди. Ті, кому нікуди тікати. Я ось у кухні живу. А. У кухні тут. Живе Лілія Кондратівна сама. Навіть сусідів майже не залишилося. Всі виїхали. Тож єдина надія на допомогу для жінки – наші вояки. Як стріляють другий раз. Нема електричества. Ага. Не так, що там нема. Справляють хлопці. Армійці кажуть, на цьому плацдармі у бойовиків зараз зимове загострення. Прилітали іменно по жилим зонам, по огородам.
по нам не попадали, були перельоти, либо недольоти. Нещодавно тут спробували прорватися диверсанти. Наші бійці кажуть, ті були під кайфом, бо від вогню кулеметів не пригиналися, втрачали своїх та все одно вперто йшли в атаку. Але за допомогою нашого озброєння ми їх стримуємо і дамо переходити далі. І хоча артилерію та гради зараз тут майже не застосовують, міномети і стрілецька зброя не стихають. З-під Донецька Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сьогодні в Києві президент Литовської Республіки Даля Грибаускайте. Візит дуже важливий і дуже емоційний. По-перше, Литва – це один із найближчих друзів України в Європі. А по-друге, саме ця держава в ЄС найбільш активно бореться за те, щоб ввести нові солідарні для всього Заходу санкції проти Росії за агресію в Азовському та Чорному морях. Та вже самостійно прийняла відповідні рішення. Президенти України і Литовської Республіки домовились посилити взаємодію в секторі оборони і безпеки та діяти і надалі спільно, щоб зупинити агресію Росії. Ми закликаємо наших міжнародних партнерів вжити жорстких санкцій для зупинення агресивних зазіхань Росії в Чорному і Азовському морях та забезпечення свободи в навігації в регіоні. І хочу сказати, що ми надзвичайно вітаємо національні санкції, які застосувала Литва проти учасників агресивних дій в Чорному морі. І закликаємо інших партнерів також послідувати прикладу позитивному Литви. Наступного тижня відбудеться засідання Ради Європейського Союзу в Брюсселі, де ми будемо обговорювати питання санкцій. Я сподіваюся, що ми посилимо вже існуючі обмеження. Що вже зроблено, ми прийняли свої національні санкції в знак протесту проти атаки в Керченській протоці. Ті, хто відповідальні за атаку, не зможуть займатися економічною чи іншою діяльністю в нашій країні. Хочу ще раз нагадати, що Азовське і Чорне море не є територією Росії. В цих водах діють усі міжнародні домовленості та угоди. Міністерство закордонних справ України нарешті звернулось до підписантів Будапештського меморандуму з вимогою провести консультації у зв'язку з агресією Росії. До речі, МЗС опублікувало це звернення якраз 5 грудня у чергову річницю підписання документа. Нагадаю, Будапештський меморандум – це міжнародна угода, що закріплює неядерний статус України. Укладена ще 94-го року між нашою державою, США, Британією та Росією. Пізніше до угоди приєдналися Франція та Китай. Сенс її у гарантіях безпеки нашій державі після відмови від ядерного арсеналу. На жаль, конкретних зобов'язань щодо реагування на загрози для України підписанти меморандуму на себе не взяли, передбачили лише можливість консультацій. Отже, саме цією можливістю вирішили і скористатись наші дипломати. Бо агресія Росії і порушення обіцянок, які Україна отримала в обмін на без'ядерний статус, є дуже поганим прикладом для держав, які можуть обрати шлях створення ядерної зброї. Якщо перекласти все сказане в заяві з дипломатичної мови на звичайну, то це означає, що тепер складно переконувати, приміром, Іран стати без'ядерним. А от як можуть бути організовані консультації по Будапешту та що можна зробити, щоб пришвидшити звільнення наших моряків з російського полону? Ці питання ми поставили Валентину Наливайченку, людині, яка добре знає, як працює західна політика. На моє переконання, такі консультації були давно потрібні, ще на початку російської агресії. Зараз, якщо Міністерство закордонних справ України про це проголосило, то мають в тому числі сказати, що від України ми вимагаємо, щоб був президентський рівень. І друге, я вважаю, що зараз у зв'язку з розірванням угоди з Російською Федерацією про співробітництво, партнерство і дружбу і так далі, яка теж заборилася ця дія, але ми маємо, як Україна, ініціювати широкомасштабну міжнародну угоду про захист України від російської агресії. Я виступаю за Азовський пакет санкцій проти агресії Російської Федерації в Азовському морі у нас в країні. Я вважаю, що насамперед до таких санкцій мають увійти фінансові, банківські, енергетичні санкції проти російського урядового та олігархічного капіталу у нас в країні, щоб агресор не заробляв хоча б в нашій економіці, на нашій території, фінансуючи агресію проти нас. І друге,
Я відстоюю те, щоб був введений візовий режим з Російською Федерацією. Має бути підтримка і країн-членів ЄС, Європейського Союзу для Росії, наприклад, для того, щоб справді повернути наших хлопців додому. Найважливіше, щоб таку позицію зайняла Німеччина і Франція, щоб і канцлер Німеччини, і президент Франції справді разом з українською вимогою направили Путіну пряму вимогу негайного звільнення українських моряків. Я думаю, це найефективніший важіль. І поясню чому. Тому що «Північний потік-2» будують німецькі, французькі компанії разом з «Газпромом». І цей «Північний потік-2» вже на німецькій території. То ясно, що найбільше важелів саме у цих європейських країн. А от Курт Волкер не відкидає навіть таких жорстких відповідей на подальшу агресію Росії, як відключення банків від системи SWIFT. Це може заблокувати всю фінансову систему Федерації. Про такий крок спецпредставник Держдепу США з питань України сказав в інтерв'ю «Голосу Америки». Звісно, відключення від SWIFT може стати лише крайнім заходом. А от німецькі політики, як завжди, максимально стримані. Голова МЗС Німеччини Хайко Маас запропонував поширити на Азовське море дію моніторингової місії ОБСЄ. Зараз моніторинг відбувається лише на сухопутній території України для спостереження за реалізацією мінських домовленостей. Чи отримає ОБСЄ доступ до Азовської акваторії, дізнаємося вже наступного вівторка після зустрічі в Берліні представників України та Росії за посередництва Німеччини та Франції. Про такі переговори Ангела Меркель домовилася з Володимиром Путіним на саміті Великої двадцятки. Однак цікаво, що не всі німецькі політики такі стримані, якими ми звикли їх бачити. Є серед них і ті, хто своїми ідеями щодо тиску на Росію можуть вразити. Наприклад, саме в Німеччині запропонували заборонити російським кораблям, що вийшли з Азовського моря, заходити в порти Європи та Сполучених Штатів. А хто вигадав такі санкції та чи правда, що саме ця людина може стати наступним канцлером? Відповіді у Тетяни Логунової. Спеціально облаштований для партійного з'їзду хол виставкового центру у Гамбурзі. 1000 делегатів, 1000 гостей і 2000 журналістів. Висвітлювати з'їзд захотіли так багато представників ЗМІ, що при службі ХДС довелося навіть заднім числом анулювати акредитації. Овації для Ангели Меркель. Вона йде з посади голови партії, яку обіймала 18 років. І короткі виступи претендентів на її політичну спадщину. Європі, Німеччині, світу потрібний сильний ХДС. За це ми маємо боротися. Цей з'їзд стане сигналом, що партія готова для оновлення і нового ривка. Мені багато хто радив не бути таким нетерплячим та амбітним. Відмовся від боротьби. Але хіба ми, християнські демократи, здаємося? Ці виступи – останній етап політичних перегонів. Такої запеклої, напруженої, цікавої політичної боротьби Німеччина не бачила вже давно. Ні в які порівняння не йдуть навіть кампанії під час усіх останніх парламентських виборів. Аннегрет Крамп-Каренбауер, Фрідріх Мерц і Єнс Шпан змагалися не тільки за посаду шефа партії, а й за шанс стати наступним канцлером країни. І вперше за 40 з гаком років це були перегони без заздалегідь визначеного переможця. Номінувався не один безальтернативний лідер, а кілька кандидатів з рівними шансами. Точніше, майже рівними. Міністра охорони здоров'я Єнса Шпана одразу записали в аутсайдери. І з азартом спостерігали за дуеллю фаворитів. Аннегрет Крамп-Каренбауер, яку для зручності називають АКК, чи Фрідріх Мерц. Протеже Ангели Меркель, чи її ворог. Кар'єрний політик, чи бізнесмен-мільйонер. Дискусію дуже підігріли слова впливових політиків від ХДС, які заявляли про підтримку того чи іншого кандидата. Але їхні особисті симпатії мало впливають на делегатів. Зрозумійте, голосують партійні функціонери, які зацікавлені в одному – зробити партію сильнішою. І функціонери довірили цю місію Аннегрет Крамп-Каренбауер. З другої спроби у першому турі вона не набрала абсолютної більшості голосів. Нечиста, але перемога. Крамп-Каренбауер – новий лідер ХДС. Рішення з'їзду – це перемога Ангели Меркель. Поки що все йде за планом канцлера, і найближчі кілька років вона ділитиме владу зі своєю вірною соратницею. Ну а німці зможуть придивитися до АКК, яка має усі шанси стати наступним канцлером країни, і зрозуміти, якою буде Німеччина за її керівництва. Кілька гучних заяв Крамп-Каренбауер уже зробила. За кілька днів до партійного з'їзду вона запропонувала посилити
посилити тиск на Росію через ескалацію в Азовському морі. В одному з інтерв'ю ви заявили, що, цитую, треба заборонити російським суднам, які прямують з Азовського моря, заходити у європейські та американські порти. Це означає, що під вашим керівництвом Німеччина сильніше тиснутиме на Володимира Путіна. Уже роками ми запроваджуємо санкції, яких, я вважаю, маємо дотримуватися. Та якщо вони не зупиняють президента Росії, як ми бачимо з останніх подій, постає запитання, що ми можемо зробити, щоб Азовське море було відкритим для міжнародних суден. І справді, один із варіантів, доки питання не буде вирішено, не пускати російські кораблі, які прямують із цього регіону в європейські та американські порти. Далі більше. Північний потік-2 теж треба заново оцінити крізь політичну призму. Ми повинні більше брати до уваги побоювання інших європейських країн, зокрема України. Потрібно подивитися, як ми можемо вплинути на обсяги прокачки газу цим трубопроводом. Утім, експерти кажуть, слова – це не завжди дії. Це заяви, які роблять перед виборами. Повірте, пані Крамп-Каренбауер достатньо досвідчена і розумна, щоб усвідомлювати, суп не їдять таким гарячим, яким його готують. Від Крамп-Каренбауер очікують швидше продовження спокійної, виваженої політики Ангели Меркель. Без різких розворотів і радикальних рішень. Звісно, якщо їй вдасться стати канцлером Німеччини. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Скрутні часи настають для керівників державних компаній в Україні. Для тих, хто звик до захмарних зарплат. Мільйонерів на державному забезпеченні в Україні більше не буде. Доведеться жити на більш скромні доходи. Про це сьогодні у Верховній Раді заявив Володимир Гройсман. Прем'єр пообіцяв, що Кабмін перегляне зарплати керівників державних компаній, контракти з якими завершуються. Всі ті контракти у всіх високооплачуваних керівників державних компаній, які завершуються, будуть переглядатись на нових умовах з нормальними заробітними платами, а не космічними. Я жодного контракту з космічними зарплатами не підпишу. Тобто зараз вони завершуються, і після того ми будемо пропонувати абсолютно нормальні і помірні заробітні плати. Продовжимо подробиці тижня. Європи багато не буває. Так звикли мислити деякі українці, котрі своїм прикладом намагаються привчити інших до екологічної відповідальності. Скажімо, не просто не смітити або обирати зелені товари, але й піти далі. Навіть покупки в магазинах робити по-іншому. Наприклад, купувати все тільки на вагу та тільки у власну тару. Чи готові ви до такої Європи в Україні? Олена Абрамович покаже, як це може виглядати. Студентка Анна та її бойфренд Лео, як і чимало бельгійців, закуповують продукти на тиждень. Щосуботи. Якраз зараз на площі поряд з їхнім будинком – ярмарок. Тож, озброївшись списком, щоб не купувати зайвого, пара прямує сюди. Та повною сумкою тари – лотками і торбинками. Це форма для яєць. Лишилась після покупок в магазині. У турбинки з канини кладуть овочі та горіхи. Для сиропу м'яса мають окремі контейнери. Наріжте нам шинки, будь ласка. Такий спосіб покупок у Бельгії не дивина. Тут відмовились від одноразових кульків понад рік тому. Тож тепер усюди переважно паперові пакети або з екологічного пластику, який розкладається. Реформа діє, запевняє продавець Ян. І люди звикають потроху, все більше клієнтів приходять з власними торбинками з тканини. Анна та Лео зі своїми торбинками ходять завжди. А нещодавно вони взагалі приєдналися до руху «Нуль сміття». Замість супермаркету йдуть у крамницю, де усе продається на вагу. Тут і звичні крупи, солодощі, чай та кава. А ще олія, яку наливають у пляшки. Навіть рідина для миття посуду на розлив – екологічна. Ціна вказана за літр, платиш скільки набереш. Тут можна не лише набрати у свою тару, а й здати порожні пляшки. Щоправда, гроші за це, як у супермаркетах, не дають. Ми купуємо їх тут, разом із соком, наприклад. Потім приносимо назад, а компанія-виробник просто наповнює їх знову. Це інша система, менш енергозатратна, бо скло не треба переробляти, каже власник крамниці. На стінах постери про глобальне потепління і заклики жити екологічніше.
Ми хочемо стимулювати споживання за принципом «нуль сміття», маленькими кроками допомагаючи клієнтам у цьому, без тиску, бо інакше буде спротив. Просто показуємо, що це легко – уникнути сміття. Анна з Лео погоджуються. Вдома у них бляшанки від котячого корму чи не єдине сміття. Зі старого одягу роблять ганчірки для миття посуду та прибирання. Харчові відходи викидають у спеціальний смітник. Це компост з черв'яками. Треба трохи повчитися, поки зрозумієш, як це працює. Кожен шар їжі треба накривати папером чи картоном. Тоді не буде запаху і мошкара не заведеться. Друзі спочатку з пари кепкували, та пізніше таки визнали. В цьому є сенс. Та й зусилля невеликі. Один із принципів філософії – нуль сміття. Роби те, що можеш. Не треба себе силувати. Ну і якщо у нас будуть діти, усе буде по-іншому, звісно. Та навіть діти – не завада, переконує Девід. У нього їх двоє. У 2017-му він поставив собі за мету навчитися жити без сміття. Це сміття за місяць, те, що не можна здати на переробку. А тут таких 9 банок за 9 місяців. Складає сміття у банку, аби бачити, чого найбільше, і поміркувати, як його позбутися. Папір від цукерок – то усе діти. Їх дуже важко переконати в тому, що не можна їсти солодощі в обгортках. Зате переконали не пити газованку з бляшанок. Їх діти хіба що від гостей приносять. Удома ж самі роблять лимонад і миючий засіб. А шкірку з лимонами ріжемо, заливаємо оцтом і таким чином отримуємо миючий засіб. Ним я мию усі робочі поверхні на кухні, скло, можна й підлогу за бажанням. Просто наливаю от такий розпилювач і наполовину водою розводжу. Звичного засобу для миття посуду в домі, звісно, теж немає. Господарське мило. Ним ми миємо увесь посуд. Воно підходить і для тіла, і для волосся. З нього ж рідину для прання можна робити. Нове виглядає ось так – 72% оливкової олії. Замість шампуню ще можна й сирі яйця використовувати, каже Девід, або кавову гущу. Кавова гуща має 33 способи використання, тому її не треба викидати. Вона може бути і маскою для волосся, і для обличчя, і забитий умивальник прочистити. Такий спосіб життя допоміг не лише сміття позбутися, а й вдвічі зменшити сімейні витрати, запевняє Девід. Щоправда, дружина спочатку була не в захваті від цієї ідеї. Та потім так захопилася, що кинула роботу у страховій компанії і почала вчитися на еколога. Якось під час навчань ми відпрацьовували багато можливих катастроф, і я задумався, що можу зробити, аби мої діти, коли виростуть, не опинилися на планеті, яка помирає. Змінилась не лише його сім'я, каже Девід. Якщо 2 роки тому в його районі було лише 2 магазини з продуктами на вагу, то тепер таких 7. Бо це модно. І Анна з Лео або Девід, хоч і можуть здатися українцям неймовірними диваками, у Бельгії стають трендом. Поліетиленові пакети тут уже в минулому. Навіть одноразові пластикові стаканчики для кави стали рідкістю. Переходять бельгійці й на екологічний транспорт. Декому і премії виписують за те, що на роботу їздить на велосипеді. А в деяких компаніях навіть електрокари у користування дають. Посухи, повені, вражаючі відеокадри засмічених океанів. Залишатися байдужим дедалі складніше, кажуть бельгійці. Настає момент, коли більше не хочеш бути частиною проблеми і обираєш бути частиною рішення. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це були подробиці тижня. До зустрічі наступної п'ятниці.